точка називається Валька, або справжня сила у твоєму серці. Мур-мяу! Щиро вітаю вас, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про героїзм. Одного разу я була свідком справжнього героїчного вчинку. Хлопчик другокласний захистив свою маленьку подругу, яку обкидували сніжками хулігани-п'ятикласники. І неважливо, що він був малий на зріст. Головна сила у твоєму серці. Наша сьогоднішня історія буде про таку ж відважну кицьку. І називається «Справжня сила у твоєму серці». Сідайте зручно, слухайте уважно. Варвара була невеличкою, пухнастою та дуже гарною кицькою. Жила у п'ятій квартирі і доглядала за старенькою бабусею Варварою. Так звала бабуся кицьку – Варваркою, а коротше – Варкою. На вдачу кішка була лагідна та добра. Кожному, хто до неї звертався, нявчала у відповідь, а коли гладили по спинці, голосно муркотіла. І зараз вона сиділа на підвіконні і вилизувалася. Раптом аж підскочила від котячого вереску. Десь щосили звало на допомогу маленьке кошеня. Варка підхопилася і прожогом кинулась до сусіднього двору. Біля самісінького будинку побачила перелякане руде кошеня. Рудик так його називали, бо він був весь рудий, як лисиця, навіть очі у малого були оранжевого кольору. І цей самий Рудик був у смертельній небезпеці. Біля нього гарчав, капаючи слиною з оскаленої пащеки, величезний вовкодав Беркут. І не розірвав малого тільки тому, що був на повідку. Його господар Грицько на прізвисько Кровожер був не кращим за свого злючого жорстокого собаки. Частенько він нацьковав Беркута на беззахисних котів чи цуценят, або лякав малечу у дворі, поки батьки не бачили. Ще хвилина, і Рудику прийде кінець. Варка, не роздумуючи ні секунди, підскочила до Беркута, розмахнулася і з усієї сили заліпила собаці по носі. Кіхті Варка рідко пускала у хід, але зараз ой як вони стали їй у пригоді. Беркут заверещав тонким голосом та кинувся навтюки. На руці у Грицька був намотаний поводок, тому він не встиг навіть зрозуміти, що коїться. Шльопнувся прямо обличчям у пилюку. Беркут чим душу тікав від розлюченої Варки через увесь двір та тягнув за собою по землі нещасного кровожера. Від страху перед страшним звіром Варкою геть не звертав ніякої уваги на крики свого господаря. Усі були щасливі. І Варка, що врятувала малюка, і Рудик, який залишився живим і неушкодженим, і вся дворова дітлашня. Бо знали, що після такого сорому кровожер зі своїм вовкодавом більше ніколи не з'явиться у їхньому дворі. Нещасними були тільки осоромлений Грицько і його пес Беркут, який ще довго ховався вдома під столом, зализував свого подряпаного носа, а вночі скиглив та підвивав від страху. Поснилася йому страшна кицька Варварка. Нічого, якщо ти малий на зріст. Справжня сила у твоєму серці. Запитання. Сідайте і уважно слухайте. Перше. Як звали кицьку? А. Варвара. Б. Лара. Повторюю. Як звали кицьку? А. Варвара. Б. Лара. Друге.
чому кицька побігла до сусіднього двору? А. Бо любила там гуляти. Б. Бо почула крик кошеняти. Друге. Повторюю. Чому кицька побігла до сусіднього двору? А. Бо любила там гуляти. Б. Бо почула крик кошеняти. Третє. Чому верещало кошеня? А. Бо хотіло їсти. Б. Бо злякалося собаку. Повторюю. Чому верещало кошеня? А. Бо хотіло їсти. Б. Бо злякалося собаку. Четверте. Як врятувався Рудик? А. Кицька варка його захистила. Б. Котик устиг тікти. Повторюю. Як врятувався Рудик? А. Кицька варка його захистила. Б. Котик устиг утікти. А тепер подумайте, чому ця історія так називається «Справжня сила у твоєму серці». А у щоденничку вражень намалюйте лише тих героїв, які вам дуже сподобались. До нових зустрічей! З вами була пані Анна.